Вже 12 років реалізується всеукраїнський проєкт «Клич друзів, граємо разом», заснований благодійною організацією «Кличко». І щороку переможці конкурсу – загальноосвітні школи України, для яких виховання спортивної і здорової молоді є пріоритетом, отримують у дарунок спортивні майданчики. У цьому році з понад 7 тисяч заявок з усіх регіонів країни відібрані усього 10, серед яких в Луганській області тільки одна. Це заявка Красноріченської селищної школи. Урочиста подія з нагоди відкриття спортмайданчика співпала із періодом роботи пришкільного табору. Діти, батьки, вчителі і жителі селища зібралися на шкільному подвір'ї, щоб прийняти новий спортивний об'єкт від організаторів конкурсу, відомих в усьому світі українських боксерів «Кличко», які з метою сприяння зміцненню здоров'я дітей і забезпечення необхідної інфраструктури для занять спортом у невеликих українських містах і селах встановлюють спортивні майданчики. Для нас дуже важливо, щоб школа об'єдналася та об'єднала громаду навколо себе, збирали реферальні бали, і тоді ми бачимо, наскільки вона згуртована. Після того ми дивимося вже відео, які нам надсилають, та саму заявку. Головними критеріями, за якими визначаються переможці, є кількість людей, які підтримали школу, переконливість та обґрунтування претендентами необхідності спортивного обладнання саме для цієї школи, прагнення громади вести здоровий і активний спосіб життя і готовність адміністрації школи та місцевого населення брати на себе відповідальність за стан школи та пришкільної території. У 2014 році ми прийняли перший раз участь у цьому конкурсі. Але 2014 рік, якщо ви пам'ятаєте, був дуже напружений для нашої країни. І ми не змогли реалізувати цю мрію. Але організатори конкурсу не забули про нас, а запропонували нам в 2017 році прийняти участь знову, для того, щоб ми свої мрії здійснили обов'язково. Ви знаєте, часу було дуже обмаль. Всього один тиждень. Треба було вчасно подати заявку, а потім треба було додати своїх сторонників, які підтримали б цю ідею. Я дуже вдячна, що учні, батьки, вчителі, селищна рада, вони сприйняли це завдання як своє особисте. І продемонстрували, що тільки в об'єднанні можна вирішувати будь-які завдання. Оце і є об'єднання громади. Громади селищної, яка може здійснити будь-яку мрію. І ми дуже раді, що цей комплекс з'явився у нас. Це величезна допомога для занять спорту, для занять з фізичної фізкультури. Ви знаєте, у вчителя є комп'ютер. І в кабінеті вони конструюють урок. А тепер вчителі фізичного виховання будуть конструювати свої уроки з фізичного виховання. Новий майданчик – це цілий комплекс зі спортивним знаряддям для фізичного розвитку дітей і молоді. Дуже добре, що в нас є такий майданчик, на якому ми можемо займатися різними видами спорту. Ваня, а ти особисто який вид спорту полюбляєш? Чим займаєшся? Найбільше я полюбляю футбол. Іванку і його товаришам по футбольній команді пощастило. У комплекті із спортивним майданчиком встановлені й нові ворота. І є де тепер відпрацьовувати майстерність гри. А ще майданчик для волейболу і столи для настільного тенісу. Вартість такого об'єкту – понад 100 тисяч гривень. А крім спортивної ділянки, школа отримала ще й новий інвентар – м'ячі, скакалки, секундомери. Привітати дітей із канікулами і з відкриттям спортивного майданчика приїхали перші керівники районної державної адміністрації, районної ради, відділу освіти, представники селищної влади. В цій школі навчаються і чемпіони Європи, і призери Європи із Сумо. І ми на сьогоднішній день, у нас учениця представляла Україну на загальних зборах Європи, і вона стала чемпіонкою Європи із Сумо. Крім того, футбольна команда Красноріченської ЗОШ виборола районний кубок перемоги з футболу. А дворова команда, яка складалася більше з учнів Красноріченської школи, посіла третє місце в всеукраїнському турнірі дворового футболу. Спорт – це не тільки чемпіони і їхні нагороди. Це також здоровий спосіб життя, дружба і планування майбутнього.
Саме завдяки спорту ми знайомимося з нашими першими друзями у дворі, вчимося грати за правилами. Спорт об'єднує громади. І до найактивніших, хто готовий змінюватися сам і сміливо бере на себе відповідальність змінювати суспільство, у якому живе, успіх приходить неодмінно.